Чотири «Фольксвагени» спеціально пофарбовані у зелений колір. Затемнили скло, де треба підремонтували і передали військовим частинам. Один автомобіль іншого класу, чорного кольору. На ньому розвозитимуть гуманітарну допомогу. Гроші на ці машини збирали близько місяця. Хто та як, розповідає один з ініціаторів цієї закупівлі Максим Бревда. Сума йдеться близько 20 тисяч євро. Ми відкривали збір на своєму сайту краудфандингу. Це були кошти, залучені як і містян, так і по всій Україні та наших друзів з різних організацій та з різних куточків нашого світу. Не тільки з України приходили кошти, і з Америки, і з Європи. Ці автівки ми виїжджали купувати в Литві. Щоб їх зібрати докупи, ми проїхали, мабуть, по Литві 1006 кілометрів. У воєнний час процедуру розмитнення машин для військових спростили. Декілька демонстраційних кіл на дорозі і ключі від транспорту передають заступнику голови обласної військової адміністрації Миколі Марінову. Є список потреб військових частин, і по списку цьому вони підуть на ті, кому наразі вони більш потрібні. Бо це не тільки централізовано закривається, волонтери везуть машини і на частини безпосередньо. Тому ми зараз, от станом на сьогодні, на цей час, ми не знаємо, хто буде там в черзі перший. Чорний автобус рушить за гуманітарною допомогою на захід України вже ввечері 19 травня, говорить Максим Бревда. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.